для того, чтобы поздравить деток, вот, пожелать им счастья, здоровья и чтобы каждый ребенок все-таки, ну, обрел свою семью. Коляски, ліки, миючі засоби, там, порошки, ну, цукерки, звичайно, це ж діти. Цукерки також. Це, звичайно, завжди приємно робити подарунки, особливо дітям в такий святковий день. Діти мають знати, що про них не забули, що про них хтось дбає. І ми вважаємо, що це дуже важливо, і будемо ще продовжувати такі ініціативи. Дякуємо. Саме головне, що ви переживаєте за наших діток, виховуєте їх. Дай Боже вам здоров'я і вашому колективу, натхнення в роботі, в сімейному житті. Ну і всіх з наступаючим Новим роком!